Вітаю, фемелі. Спілка – це не просто проект. Спілка – це історії. Історії цікавих людей, історії їх успіху і просто цікаві історії з нашого життя. Але у кожної історії є свій кінець. Ми сподіваємося, що цей проект залишить у вас приємні спогади, як і у нас. Нічого не вічне. Окрім нашого постійного розіграшу. Востаннє я дарую вам суму, яка дорівнює монетизації за цей ролик. 7 слів, 1 комент. Ось вона, формула успіху. До речі, минулий переможець вже в нашому телеграм-каналі. Бажаю успіху та гарного перегляду. До речі, це Саня Слабоженко, знаєте його? О, точно! А ти міг приїхати в своє рідне місто, показати бабки і стати мером? Участвував у конкурсі «Королева ДНР». Це Спарта! От Бермікса ригав, і Древа ригав. Та звідки ти знаєш такі дешеві слова? Ми все розуміємо, ми гоні біса, да-да. Коли ти останній раз був в АТБ? Булювати, пити і зніматись. Всі проблеми від жорсткого сексу. Твій хрещений, так базарін. Дай дорогу молодим, чувак. Я не знаю, як називаються Бідні люди, все нормально, ми. Як можна довіряти такій людині? Ну, круто, вайб, you know? Yeah, and yes. Саня, сира! Це спілка! З Новим роком, шановні! Ну що ж ми сидимо, давайте просто поаплодуємо одному одному, ну, клас же! Усіх вітаємо, усіх з Новим роком. Добрий день, добрий вечір, привіт, коли ви там дивитесь. От мені, чи мені здається, що щось якось, ну, по-іншому? Типу, щось змінилось? Щось змінилось. А що, ну, не знаю. 52-й, не знаю. Щось... Ні, мені нормально, в мене все добре. Кирюха, все, це ти, це ти. Може, глядачі щось помітили? Давайте так, ви, якщо щось помітили, пишіть, напишіть в коментарі. Напишіть, будь ласка, то ми не розуміємо, наче все так, як мало бути, а є відчуття, щось є. Це коли переїв, трохи важко. Я тебе розумію. Я так живу жизнь. Постійно трішки переїв? Да. Ти займався, щоб не було такого щось? Ну, щоб ні, ти не... зачем? Це моя жизнь, я смирився, вже смисл мінятися. Я такий, який є. Можна любити себе таким, як ти є. Поняв. Дякую. Дякую за переклад. Нас людина відповідає за цитати з пабліків. До речі, це Саня Слабоженко. Знаєте його? Саня Слабоженко! Давайте поаплодуємо. Ти набрав неймовірну популярність, коли на розряді задонатив 920 тисяч гривень і про тебе дізнались люди. Скажи, як змінилось твоє життя після цього? Змінило життя, що я потім цілий день лежав в мертвій кроваті, тому що ми з Кошовим накидались на зйомках, просто як скоти останні. Мені це змінилось. Ми не бачили, коли це ми накидали. Ну, а ми так, між прочим, називається. Не для вас вони накидувались, щоб ви це бачили. До речі, не знаю, всім цікаво, хто там ведучий. Всім цікаво, всім цікаво. Навіть не знаю. Ладно, я вам скажу, хто там ведучий. Хто? Арестович. Прикинь. Непогано. Він туди просто в список до 36 бойових виходів, льотчик, украв гранатомет, ведучий розряд. Я ведучий розряд, у мене 12 моторів. Так і ти набухався з Кошовим, а от я одразу знав, що ви друзі. Да, ну, да. Які? Вони друзі? Так, вони ж друзі. По чому? По алкочашки чи по чому? Не знаю. Алкочашка. Ну от ви з Кошовим, ти коли, тобі було рочків 5, коли Кошовий вперше з'явився на телебаченні? Мені здається, що можливо навіть, коли квартал почав в КВН? 2000, в КВН? Я думаю, що це був десь 1921 рік, чесно. Ні, ну я просто дивився ще з КВН. Це 97-й рік. Да, десь 97. В 99-му вони стали чемпіонами вищої ліги. А ти народився в... 98-му, щоб не забути. Все, вони стали чемпіонами, коли ти народився. Да. Це тобі подарунок. І ти зрозумів, якщо такі подарунки, погнали далі. Да. Буду їх фанатом. Ладно, скажи, ну взагалі 920 тисяч, для тебе це ж дуже мало. В цілому. Я не знаю, ну нема такого поняття мало. Мало чи... є поняття багато, мені здається. От там... І скільки ти вважаєш багато? Це скільки? Та... Багато. От ви, витратити в один зараз багато. Це от скільки? Ні, давай так. Коли ти востаннє отримував рахунок в ресторані і казав, ви що, є? Це багато. Ні, напевно. І кажу, можна я залишусь, да, помию посуд, бо дуже багато. Ви чого? Так, що хто замовляв?
хто устриця замовив? Це, знаєш, це тип дівчат, які приходять на побачення і замовляють там лобстерів за кучу грошей, далі, і не їдять то все. А вони не вміють. Ти сидиш такий, дивишся, думаєш, сука, сука, на що я замовив? І лобстер так думає теж. Нахуя я жити хотів, блядь? Я не знаю, ну, хіба, ну, 920, ну, напевно, ну, нормальна сума. Ну, наче, да, це круто. Ну, ну, це, дивись, це, не, це точно не мало, це там не докласти, коли я був на також ваша ж, Дажа Багадюка, чи ні? Так, так, наше. Я не дивився, я не знаю. Наше, наше. Я вже не знаю, де десь ще... ти був на якомусь каналі і що було? Ну, там ми щось докладували. Це там, коли ти мені зателефонував? Ні. Мені телефонував? Та ні. Та, ні. Ти позвони. А, точно. Ну, це не я телефонував, це телефонував ведучий. Ведучий телефонував, а ну, я говорив з тобою. Ну, ти накинув бабла мені. Ти ж мені грошей а дав. А це ти ведучий розряду? Точно. Народ, я мене, вибачайте, я забув, да, я згадав. Це ж я тоді докидав. Ну, це, типу, небагато. Ну, 920, наче більш, та більш певніша сума. Це дохіріща. Я пам'ятаю, я один раз, десь году в 20-му, по-моєму, я заработав за Новий рік, от, кінець декабря місяця, і я так, у мене є 50 тисяч гривень і 1000 доларів. Я думав, я Бог. Блядь, я міг собі дозволити все. А скільки тоді долар був? Ну, в 20-му році скільки був долар? 25. Людина знає. Це було 3 тисячі доларів виходить? Получається. Непогано, дати Бог. Бог любить троїцю. Ну, поняв, типа, я заплатив за оренду, і в мене осталось ще 1000 доларів і там 35 тисяч гривень. А ти міг приїхати в своє рідне місто, показати бабки і стати мером? Ти думаєш, так вибирають мера в Первомайську, кого да? Є трьошка? Ме. Вітаю з посадою. Вперед. Ні, ну, мені тоді казалось, що це прям я заробив. Ого! Це найбільше. Так, а скільки ти заробив? 50 тисяч гривень і 1000 доларів. За одну ніч? За місяць. А, що, за місяць? А що ти робив? Корпоративи вів. Скільки? Йолки. Скільки корпоративів? Участвував у конкурсі «Королева ДНР». Ні, це, коли закінчується конкурс, і побідителю говорять 50 тисяч гривень. А там ні гривні, ні долари. Поміняєш нам. Нам все. Ні, ну це його квартала вчора вкрав. Ну смішно ж було, ні? Ну просто провало. Ага. Подивіться, подивіться, було подивіться класно. На... Ага. Так ти відомий чувак. Я? Ти ба... Стоп, ти багатий чувак, ти відомий чувак. Хто ти? Що ми тут робили? Королева ДНР. Такі люди? Так ми ж рішили, що королева ДНР. Давайте. Королева ДНР. Все, королева ДНР. Ти відомий чувак і... Скажи, будь ласка, ти мільйонер, правильно? Ну, не, ну, ну чувак, ми ж не з СБУ, кажи, як є. Все вже украдено до нас. Ну, да, хорошо, окей, да. Окей, да, я... Да. Угу. Ти мільйонер. Та да, я теж. Окей. Ладно. Ні, так не працює. А, да? Блін, хуйов. Я думав. Мають бути гроші, мають бути гроші. Мають, мають. Скажи, ти колись уявляв, що ти будеш мільйонером? Ну, це насправді, це ж круто. Ну, ні, ну, 100% там в дитинстві я, на, в мене там була якась планка, я мав до 25 це мало відбутися, я там собі, пам'ятаю, рахував на листочку, скільки це потрібно заробляти в місяць для того, щоб до 25 стати мільйонером. Просто потім, коли це відбувається, ти це, ну, якби не сказати, що ти це, ну, якось замічаєш, чи щось в житті міняється, ну, тобто... А скільки тобі років? 25. Ніхуя план. Ти нормально йдеш, я тобі скажу. Що за план? Скільки тобі років було, як ти почав цей план складати? Десь в 16. В 16? Да. Що ж я про... В 16? Я просто 13 почав, дивився. Йобне рево, це все. Братан, я тобі скажу, я точно також, як і ти, пив рево, пив партиєн три сімьорки. Так. Типа, все це було. Давайте думати. При цьому був план. Я сидів в Умані, мені 16. Так. Давай, я стою, блюю. Так. Є план. Є не наблівати в таксі. Єдиний план, який є в 16 років в Умані. І щоб не спалили тебе мама з папою, що ти готовий в 10 класі Боже, прийшов. Боже, палили. От бермікса ригав, від рева ригав, все так як же було. Ти план собі виконав? Як же ти прийшов до цього? Я не знаю. Так, добре, мені 16. Для того, щоб виконати, не обов'язково не ригати після рева. Тобто це нормально. Це, типу, всі, напевно, прийшли, хто з села. Це окей. 16 років, моя історія, 16 років, торгівельний центр «Матерік» в Дніпрі, третій поверх, я в дитячій кімнаті, Лев Алекс. Ти Лев Алекс. Що ти робив 16 років в дитячій кімнаті вже там? Я працював вже. Аніматор? Ти аніматор? Я аніматор, так. Ти аніматор, Лев Алекс. Так, хорошо.
Перший раз можна було побачити лев і єврей. А це правда? У мене хвостик був трошки. Хвостик? А це правда, що тебе назвали на честь Льва Алекса? Та ні, мене взагалі, знаєш, як мали назвати? Коротше, мама... Ну, Пагач. Ні, та почекай. Ні, ну це таке собі. Цього плана не було, я мав десь працювати просто на звичайній роботі. Коротше, мене мама хотіла назвати Спартак, а її рідний... Послухай, зараз це просто треш. Спартак. А назвали Олександр, а в нас є знайомий, який... Зараз, почекай. І хрещений підходить, каже до неї, типа, Іра, ти що... Чи що, типа, який Спартак, а якщо він тюбіком родиться і йому п***ти всі будуть давати, то як він буде стояти за ім'я Спартак? Ну, тобто, треба ж постояти за це ім'я, по ідеї. Давай, Саша, Сашу п***ти можна, хай І так вони договорились про Сашу. Я вибачаюсь, тюбіком народився. Я просто... Це твій хрещений, так базарі. Да, кучерява. О, тюбік народився. А що таке тюбік народився? А якщо народиться якийсь дохляк, тюбік, не знаю, маленький, який не зможе за себе постояти, і в нього буде ім'я Спартак, ну так. Це ж клас, виходить! Ей, я Спартак! І побіжав. Спартак. Дуже не швидко. Хромає. Слава Богу, що в мене хрещений пройшов цю історію. Він сам тюбіком народився, ні? Ні, він. Його хотіли Геркулес назвати. Я хрещений п***ав крепко, так що. У Сані вся сім'я – це просто боги Греції. Всі в простинях на сімейній вечері. Геракл, Геродот. Афродіта вийшла. Добрий вечір. Саня, сира! Фімо, мені так подобається, як ти знаєш древньогрецьких богів. Геракл, Геродот – це ж боги. Геродот? Він сказав Геродот? Може, по областям пройдемося? Давай, почнемо з Закарпатської. Щоб точно не забути. У нього вже просто резерв рольових ігор закінчився, то він вже перейшов на давньогрецьких богів, да? Про спартанці. Ви знаєте цей прикол, що чоловік з дружиною займалися сексом? Це вже анекдот почався, правильно? Попадає 300 спартанців в яму. Я не знаю. Коротше, вони займалися сексом, і він вдів, одягнув на себе просто, типу він 300 спартанців, він Леонід. Бля, це Кучма був, по-моєму. Типу, вони грались, вона їбала його в груди, і він впав з кроваті, і копчик, повредив копчик, і 2 тижні в лікарні лежав, блядь, Леонід. Не грайтесь або домовляйтесь. Це прикол? Вони так розігрались, що вона каже, це Спарта, і їбала його. Всі це Спарта! Всі проблеми від жорсткого сексу, так що. Мені просто цікаво, який має бути секс, щоб в кінці було «Спарта!» Ну. Так це було до секса. А! Це було до секса. Це вступлення. Я зверху. «Спарта!» І поки він з копчиком переламаним лежить. В тебе був план, а як... Ти десь на стіні його повісив, знаєш, мені просто цікаво, ну, ти якось його матеріалізував, чи як просто... Як це було? Я просто пам'ятаю цей момент, я не знаю, якби, ну, як це відбулось, що сидів я там собі перед Новим роком, там, знаєш, зараз це модно називати стратсесії в великих компаніях, це теж відбувається. А тоді це була стратсесія... Стратсесія. Ну, стратегічна сесія, а зараз це, типа, стратсесія, коли ти, ну, тоді це була стратсесія, коли ти приходиш до бабусі на кухню, вона щось готовить, ну, і ти розказуєш про свої плани, то, що їй же треба знати, там, ким буде її син, що за професія, які в нього оцінки, там, і вся ця історія. Я прийшов і начав на бумажки цю всю, там, взяв мільйон, розділив, скільки осталось до 25, порахував, тоді, здається, я мав заробляти, типу, 23 тисячі доларів в місяць для того, щоб до 25 стати мільйонером. Щось таке, в мене вийшла цифра. От, я думаю, піздець, 23 місяці. Я думаю, що це бабуся стоїть і каже, Боже, вони, Саш, давай не займайся, типа там вивчився. 23 тисячі доларів. Типа, що ти? Вареники і не пи... Так і було. Так і було. Я просто, каже, так, приходиш до бабусі на кухню, розказуєш свій план, ну, щоб вона знала, ким її син має бути. Тебе бабуся хто? Твоя мама? Вчителька, ні. Я просто не міг це пропустити. Я просто знаю твою маму. Блядь, ти не знав, що я знаю твою маму? Ні. А, що ти знаєш? Я думаю, це питання має починатися зі слова. Встрічайте, мама Олександра Слобоженко!
Я просто знайомий з мамою Саші. На день народження чи не? Да. У мене дірка в голові, бачиш? Я не пам'ятаю, що ми тобі допомагали закрити збір, я не пам'ятаю, що ти знаєш маму через день народження. І ти не пам'ятаєш, що я в тебе вів день народження? Це я пам'ятаю. Це ти пам'ятаєш? Так, да, пам'ятаю. А ти пам'ятаєш тільки багатих людей, правильно? Тобто ти відсюди вийдеш і забудеш нас на... Просто! Я питаю, Саня, де це ти знімався? Блядь. Коротше, сиділи якихось три... Міс ДНР? Єврей і детектив. Єврей і Колумбо. Кирюха, якби ти був мільйонером зараз, от ти б щоб собі купив, не знаю, може, вклав кудись? Кіндер. Сюрприз. Завод Кіндера. Ну, Кіндер залишається ще 900. Ні, мабуть, якщо прям відверто говорити, в недвіжку. Я б накупив свій квартир і нічого б не ділав. Сама тупорила хуйня. Народ, не ведіться, це просто совкова історія, тому що дуже багато в мене прикладів, коли хлопці заробляють гроші, типу, що з ним робити? Так, пойду куплю квартиру і положу в недвіжку. Іде зараз ці всі квартири, де вся недвіжка. Всі, хто вкладував до війни, всі втратили. Тому що ринок нерухомості впав на відсотків 30-40. Якщо купити нерухомість, за кордоном купувати? Подумай, Сань. Ну. Ні, чекай, у мене, якщо був би мільйон, я б Сашою порадився б ти вкласти. Це краще це зробити? Ідея. Як ти вважаєш? Мені здається, інвестиції в нерухомість, по-перше, це для того, щоб це було хоч трохи якось відчутно для тебе, це мають бути якісь, проінвестовані. Проінвестовані в це мільйони доларів, це перше. По-друге, це, напевно, я більше називаю це актив. Просто актив, ти, типу, скоріш за все, просто не тратиш гроші. Тож що на цьому заробиш, дуже мало вірогідно. Краще, в мене дуже таке, як це сказати, як це слово називається? Спекулятивне? Та ні, чекай, Вінрейт. Стратегія, мільйони. Короче, я скептично відношусь до інвестицій в нерухомість. Сань, окей, в нас є по мільйону. Ми прийшли до тебе, кажемо, Сань, зібрали поляму, прибрали для цього багато людей. Але... Трошки озираємось ще. Як там? Не важливо, як ти заробила свій перший мільйон. Главное, що воно у тебе є. Спасибо, Саш. Саш, куди нам вкласти поляму? Що робити? Щоб життя було... Давайте, якщо об'єктивно, те, що, напевно, на даний час крипта, я думаю. Це єдине, що зрозуміле, де молодий ринок, де не потрібно сильно багато розбиратись, просто потрібно зайти. Класно, там. Класно, що для тебе це все зрозуміло. Нема нічого складного. Та є тезер? Тезер, як ти сказав? Тезер, ти ж в фільмі знімався, там, а в усіх фільмах є тезер. Оце перед фільмом ролик оцей? Є в мене тезер один. То тізер, а це тезер. Тезер, мене так казав продакшн, тезер зараз вийде. Давайте так, дуже багато незрозумілих слів. Ти можеш нам пояснити, чим ти займаєшся, але якщо буде слово, яке ми не будемо знати, ти розпочинаєш знову. З самого початку, з того слова, що починав. Погнали. Чим ти зараз займаєшся? Чим ти займаєшся максимально доступними, от дивись на мене, щоб я догнав, без тезерів, блядь. Можна тільки страцесія. Страцесія нормальна, страцесія вже понятна. Це Італія, італійське слово, я його розумію. З пармезаном, будь ласка, мені, страцесію. Розказуй, чим ти займаєшся? Та будуємо, так, зараз буде зразу перше незрозуміле слово, iGaming, просто... Спочатку, будуємо. Так як мені по-іншому назвати? Саня! Диви. Саня! Контора, фірма, бізнес, офіс, люди. Хорошо, давай перекладемо. Як ти інше... Будуємо що? iGaming Holding. Ігра. Будуємо ігру, будинок. Будинок іграшок, так. Ти будуєш будинок іграшок? Будинок іграшок, так. О, топ, давайте, будую будинок іграшок. Туди приходять люди дорослі, починають грати в іграшки. От, ми придумуємо різні механіки для того, щоб люди якомога більше хотіли грати в ті іграшки. Квести. Клас. Квест-рум. Квеструмщик. Квеструмщик, да. Ми робимо квест-кімнати, закриваємо двері, виключаємо світло, поки люди не залишать там всі гроші. Потім вони виходять. Хтось виграв, хтось програв. От то, що ми будуємо. Здавалось би, якого хуй СБУ приходить? А що ми робимо? Закриваємо людей, вимикаємо світло, поки вони не залишать там всі гроші. Ми не квеструми іграшки.
Чого ви сказали, двері мені вибиваєте? Я не захотів по декілька разів це пересказувати, то я вам пояснив на прикладі такому. Клас, це дуже доступно. А тепер розкажи, щоб я... Що? В кінці сказав. Що? А тепер так, да, розумієте, що це мої колеги. Games Belting, ну. You building base girl. Створюємо продукти в iGaming сфері. iGaming сфера – це все, що зв'язано з беттінгом, з гемблінгом, з іграми. Що таке беттінг, гемблінг, розумієте, так? Бекінгем, футболіст же. Белінгем, Белінгем. Бекінгем – це майже дворець. Це не чоловік Вікторії Сікрет? Окей, будь ласка. Це а, прикол. А, Бекет – це чувак із «Піратів Карибського моря». Я вивчаюсь. Ми все розуміємо. Ми гоні біса, да-да. Просто за людей прикро. Ну, хочеться, щоб всі розуміли. Ну, створюємо продукти в цій індустрії, не знаю, що вам ще розказати. Займаємося продукти, рекламою. Продукти, типу, колбаса, сир. Так. Є продукти, ну, тобто, створюємо там, ну, бренди, які оперують в цій сфері, там, створюємо, ну, коротше, все, що... Ти любиш азартні ігри? Як, сам як грати? Ні, не люблю. Не про як людей на ю... Сам грати не люблю. Ну, я грав 3 рази в казино, 3 рази виграв. Це казино. 3 рази виграв в казино? Да. І воно тепер моє. Yes, я в офлайн грав, у нас немає офлайну, тому... У нас немає офлайну? У нас є офлайн-казино? Дивись, офлайн? Я не знаю. Офлайн, ні, в нас є офлайн, я кажу, що в нас немає офлайну. Офлайн – це все. Земля, вважається. Земля – це коли є столи, коли є круп'є, коли ти вживу живі приходиш. Живі люди, да, є дилери, накурено, накурено, хочеш набухано. Хочеш пісяти, часів немає, не розуміло, скільки ти тут сидиш. Приходять 11 друзів Оушена, там щось тебе якась... розводять на бабки, а оказується, що це... Насправді, дивись, давай так, в Україні у нас вже там скільки, 3 роки легалізації ігорного бізнесу. Ця штука набуває, ну, такої достатньо вагомої частини в наповненні бюджету. Там, здається, жовтень місяць в бюджет надійшло 800 мільйонів гривень. Це податків за один місяць. Порахуйте, скільки це в рік поступає. Порахуйте, напишіть. 960 мільйонів. Так. Не треба писати, не рахуйте. 800? А, 9 мільярдів 600 мільйонів. Все-таки порахуйте, бо... Так. Там в податковий також нолік. Ну, для людей це щось, ну, в цілому, да, у нас так склалось через там еру там вулканів ще старих, коли це, ну всі ж це, всі ж цю штуку проходили. Давай, давай, ти розказуй про вулкани, а я буду показувати динозавра. А коли ми про... Давай, все, я тоді метеорит. Коли ми... Все, я... з вами на серйозні теми говорити, короче, я не можу. Зараз... Я сини Ловковичу, а ви самі сказали, розкажи серйозно, я розказую. Ви... Місто Помпеї – це Італія. Вулкан, який знищив місто і багато людей. Саня, будь ласка, далі. Що далі? Дивіться, насправді багато людей думає, якщо ти мільйонер, то ти можеш сидіти і більше в своєму житті. Нічого не робити. Але, бо що я знаю, ми з Санею, Саня тільки що розказував, гримувався, казав, все, немає часу, мені треба, в мене стільки роботи. Що ти робиш? Які в тебе роботи? Сиди собі, взяв мікрофон і кайфую, розказую про вулкани, якусь хуйню, все. Дай дорогу молодим, чувак. Ні, так він молодий. Молодим, 19-річним хлопцем. Сань, чесно, от твій, ти прокинувся. Да. Ліг спати знову. Що? Як відбувається? Чого можна питання? Чого, типу, в суспільства думка, що якщо ти багато заробляєш, ти велика компанія, то ти начебто маєш... Чи це ми не дивились фільмів, де приходить бос, складує отак ноги на стіл, заходить секретарша, він... По попки її лупить. В обід поїхав, посидів півдня в кабакі з пацанами пообідав. Потім і вечором, казино. Вечором. Потім казино і типу спать. Тобто, ну, якщо нема. Якщо вірити волки з Уолл-стріт, 3 рази подрачити треба за день. Ага. От, і... Це нормально, Вова достатньо, ну, доросла людина. Інколи треба... Запустив серце. Це не була частина приколу, просто людина вже убійця. Саня, а що повинно статись, а може і нічого, щоб ти не працював, щоб ти такий, ну все, я там заробив гроші, я можу там налагодити бізнес так, щоб я майже не брав в ньому участь, і просто витрачати гроші, кайфувати і таке інше. Чи ти цього не хочеш? Ні, я не хочу цього.
Ну, я не знаю, ну, що має стати. Це буде нецікаво жити тоді, я правильно розумію? Так, я не розумію взагалі, хто, типу, ніхто не йде в бізнес для того, щоб потім там нічого не робити. Неможливо, це ілюзія. Неможливо побудувати бізнес, в ньому не приймати участь, і він буде працювати так, як буде працювати з тобою. Безумовно, там, якщо тобі, не знаю, там, років 50, там, десятки тисяч співробітників, чи там, тисячі співробітників, якісь там супервелика махіна, можливо, це працює. Ну, у мене зараз ще стадія та, коли я не можу собі це дозволити. Я молодий, куча енергії, треба її реалізовувати, того, ну, якби, нема, ну, от, всі просто... Попий води. Ні, давайте поп'ємо всі воду. Сань, давай. Красиво, це, блядь, це як тост просто було. Це... За нас. Клас. Ну-ну. Сань, ну, ну. То ти говориш, ти ще будеш, ну, нормально робити діло. До 50 років ти ще... Коротше, поки буде енергія, поки треба робити, от і все. І чи є в тебе план зараз? Ну, мільйонер, це зрозуміло, все, це якась там така дуже серйозна точка, вона вже там галочка стоїть. Що далі? Я думаю, для нього це навіть зараз не важливо, так? Ти хочеш далі бігти, розвиватися. Далі стоїть ця штука, то, що було там 16 років до 25 мільйон, тепер до 30 мільярд. Але тут вже, на жаль, на листочку не порахуєш, трошки важча задача. До 30 мільярд? Так. Да. Ну, ти розумієш, це, дивися, стати мільярдером в кеші – це майже неможливо. Ну, або це потрібно там розкрадати країну, тоді пишіть в коментарях, хто дивиться це через 5 років, і пишіть, як склалось життя Олександра Слобоженка. І напишіть, скільки в кеші мільярд. Так, мільярд, це мільярд. Капіталізація. Капіталізація – це, типу, це не про кеш, це про оцінку там твоєї компанії, твоїх активів. Тобто це більш реальна задача, я розумію, що для цього робити, але це, ну… Короче, Сань, а правда я розумію, що якщо хтось іде в бізнес і для того, щоб стати мільйонером і потім нічого не робити, то він не стане ніколи мільйонером? Я вважаю, що так. Ну, типу, не може бути, по-перше, основною цілею гроші. Тому що коли ти їх заробиш, то ти втратиш мотивацію. По-друге, ну, це ілюзія. Я не знаю нікого, хто заробив великі гроші, нічого не робить, і воно все далі працює. Це каже людина, яка в 16 років. Мільйон! Мільйон! Я хочу мільйон! 23 тисячі доларів в місяць! Я просто хочу сказати, що, наприклад, для Сані кожен може стати і досягти якихось цілей і стати от, мільйонером. Давайте не мільйонером, а просто людина, в якої будуть гроші. Тому що Саня, звідки ти? З села? Білогородки, так. Да. Білогородки. Що ти в дитинстві? Чим ти займався? В яку школу ходив? Всі нормальні. Білогородську школу. Білогородська школа. Номер один. Крутив свиням хвости. Крутив свиням хвости. Полов бур'ян, копав картошку, садив розсаду, ну, типа, як і всі. Ага. Ні-ні-ні-ні. Не як всі, тому що є у нас одна людина, у якої дійство було геть друге. Яке? О, знаєш, в мене інша історія. Він би мав стати мільйонером. Мене інша історія. Я вже був багатим. Просто раніше, а потім перестав був багатим. То, що вираз. Мене було багато дитинства. Мене було багато дитинства. Порівняно з Санею, крутив свиням хвости. Полов картошку. Крутити свиням хвости, ну, в рамках моєї релігії знущатись над цими тваринами, в принципі, можна. Так. Але точно не їсти. Це, ну, це максимум, що. Полоти картоплі. Полоти картоплі. Я знаю слово картопля. Полоти бур'ян, картоплі не можна полоти. Хто полить картоплю? Я займаюсь картоплею, не треба мені розказувати. Картоплю обробляють від колорадських жуків. От так. Що це, я бачу, у вас знання, да, по городу? Я нормально, я знаю. Що то у вас знання по городу не то? Все, ну це... Ще дитинство. Більше немає, співпадінь мене немає більше. Кирюха, яке в тебе було дитинство? Та звичайне. Дякую. Звичайне первомайське дитинство, чотирьохкімнатна квартира. Непогано. Це двохетаж на три гаража і бізнес розсіді сіл. Звичайне. Та гаражів всього два було. Ні, ну, звичайне дитинство. Я не скажу, що я ріс там в сильно багатій сім'ї або там щось іще. Я почав дуже рано ходити на роботу. Типа прям роботу. О котрі? О п'ятій, потім в школу. А скільки тобі було років, як ти пішов на роботу? Мабуть, років 10. І що ти робив? На утренніках дитячих. Лев? Типу лев. Інколи там ельф. Такий, який з'їв остальних ельфів, знаєш.
Король ельфів. Чому? Король. Ти король ельфів. Да, да. От, тому так. А прям, щоб от була робота, на яку ти кожен день ходиш, там зарплата кожен місяць, це після 11 класу я працював на місцевому телебаченні в Первомайську. А я думаю, звідки такий досвід скажений в тебе? Та? А що, а там, ну в чому, регіональне телебачення, це ж за... Регіональне телебачення, це якби в Білогородці, в тебе, ти не хочеш свій канал? Білгород ТВ. Слабоженщина. Так собі назва, звісно. Може, є знайомі, які неймінгом займаються, звісно, слабоженщини. Ні, просто регіональний канал, регіональне телебачення, це такі люди, які не знають, що вже є 3G, інтернети, гаджети, і вони такі, стоп! Це місцеве телебачення, конкретно локальне. Так, тільки локальне. Ніхто його не дивиться. Локальне. Ну, не знаю, в нас дивились. У нас канал ТВ Всесвіт. Він користувався популярністю. Що таке? Як? ТВ Всесвіт. В Первомайську? ТВ Всесвіт. Так, я вам більше скажу, що була газета, яка називалась «Твій Всесвіт». Первомайськ, блядь, на секундочку. У вас же річка Ніагар називалась, ні? Да. Бурдж-Халіфа, знаєш? У нас построїли. В Дубаї просто привезли, собрали. А до вас приїжджав колись Брюс Вілліс, сказав, «Всесвіт в небезпеці». Брюс Вілліс у нас живе. Брюс Вілліс вів нас погоду на моєму каналі. Проблеми та незгоди і в крові весь стоїть. Не роблять вам в житті погоди. Такий молодий. Я знав, що ти забув. Дякую тобі. Я все більше і більше забуваю. А на кого ти навчався? Після школи щось було? Так, на програміста. РПЗ, розробка програмного забезпечення, факультет. Я не навчався, я... Кайфував. Я просто заплатив гроші, довчився, приходив, там щось підписував на цих... Як це називалось? Сесія чи як? Коли здають екзамен. Сесія чи як? Блять, усі свої умні слова ми позапоминали, слово сесія... Зачем воно нам надо? Скептично. Я до навчання також відношусь дуже скептично і вважаю, що воно потрібно тільки в випадках, якщо ти там вчишся на лікаря, якусь професію, яку не можна здобути. Тобто IT-сфера, вона не потребує вищої освіти, я вважаю. Базу закладає школа, напевно, цього достатньо, не знаю. Може ще, якщо це програміст, вища математика. Яку базу в IT закладає школа? Дивись, вища математика є в 10-му медичному класі? Немає. Немає. Як це немає? У нас не було. Та ну є. Вища математика – це типа кабінет на третьому поверсі, а українська на другому. Ні. Вищої математики нічого немає. Не знаю, для мене взагалі в школі математика закінчилась тоді, як там з'явились букви, блядь. Це логіка, да? Букви в математиці? Ні, не про мене ця вся історія. У мене вища математика була в універі, на другому курсі. У мене в коледжі була на першому курсі. В коледжі? На першому курсі. Тобто, дивись, перший курс коледжу – це 10 клас. Ти ж... А хай-скул в тебе був? Хай-скул? Що таке? Випускний бал, де ви король і королєва, а хулігани розлили на тебе пунш. Де ти їш хот-доги, прибираєш, а там собака на в соусі. Коли ти тенісним шарик в червоний бокал не можеш попасти. Що за хуйня? Це спілка. Фух. Та що, не бачив фільм «Король вечірінок»? Ні. Не прикалуйся, серйозно? Ні, не бачив. Ти про себе не бачив фільм? Да, подивіться. Райан Рейнольдс, дуже рекомендую. «Король вечірок», так. Подивлюся. Там, до речі, грає цей Райан Рейнольдс. Так. Ти що, тільки що це сказав? А тебе виріжуть, в мене знайомі монтажери, залишишся тільки там, де я кажу. Сука. Кажуть, що в тебе є машини. Це не я казав. Не одна. Це не я казав. Кажуть, не одна. Ну, що ти, я теж не із СБУ. Ти любиш їздити за кермом? Так, дуже. Прям кайфую. За кермом якої? Для мене це, коротше... не знаю, окремий вид хобі. Тобто для когось це просто транспорт для пересування, для мене це прям окремий вид хобі. І особливо сам люблю, коли нема на кого в машині. А бувало таке, що ти куди сідеш і так на Блаблакарі просто пишеш, їду там. Ні. А чи Блаблакар? Уклон. Їду, заберу вас і розказуєш. Я ж не таксіст.
і на, це, і на цьому, душі. І на картингу під'їхав. Просто у Сані є дуже класний карт, да? Да, трековий, лютий, Казет 2. Я, просто ми погано... Це, як, дивіться, як блід Формули 1, тільки в світі картингу. Типу, вище нічого нема. Як з математикою? Вище? Третій поверх. І це пояснює, що Саня любить ганяти. Що Саня любить ганяти. Ти приймаєш участь в якихось змаганнях? Ні, я приймав на мотоциклі, виступав в чемпіонаті України. Ми їздили на Європу, але в цих, не в їх локальних змаганнях, а, напевно, в любительських змаганнях. От, виступав. Шосельно-кільцеві мотоперегони, правильно буде на українській. Це на спортивних байках, коли ти на трекі лупашиш. По колу просто. А? По колу дуже швидко. Да. З перепонами. Ні. Типа які? Нема? Типа оці арбалети стоять. По бокам арбалети. І ти їш. Такого не було? Яма. А, вогонь звідти, вогонь. Так, топор качається, да? Качається топор. А ти хотів би прийняти участь в якихось професійних гонках? Хотів би просто, це нема часу. Це, дивіться, це по суті... А є в тебе час, чувак? Купи їх. Це від маски. Ці часи, купи їх. Кидай бізнес в картинг. Це так, мама колись зранку сказала: Саш, кидай бізнес, пи** в картинг і привези мені нормального поїсти. Скажи, бля, ніколи в житті не катався на картингу. А і ти не зможеш. От. Поэтому, ти не зможеш. Поэтому не понимаю, я прошу. Я не влажу нормально, через зріст, а ти просто, що руль буде впиратися в пузо. Да, руль буде впиратися в пузо. Іменно так. А, ну, можеш теоретично якось... Ні, ну, тобі можеш і можна, мені вже нема куди. Ну, а може бути індивідуальний картинг? Карт. На заказ? Типа, да? На замовлення. А Ярміч шьє карти? Надо буде спитати. Прикольно. В мене немає машини. В мене, я взагалі не розумію прикола. В тебе була машина? В мене, ну, в нас з дружиною була машина, і ми коли розходились, машина залишилася в неї, я ніколи не водив машину. Для мене це... Я ставив машину, давай зараз поговоримо про це. Що ти є? Я ставив машину. Не міг грюкнути по столу і забрати машину. По машині, по капоту. Да. Ні, я і поджог, і залишив. Ні, я, ну це правильно, ну як? Що як? Мовчки. Що ти? Ну це правильно, забрати квартиру і залишити машину. Окей, тоді так. А машина скільки коштувала? Та небагато. А, ну тоді нормально. Там на здачу взяв просто... Нісан Кашкай. Нормально. Ну, квартира точно дорожча, так що, ну, плюс. Чисто математика. Правильно. Хоча є план. Хоча нерухомість це хуйня. Ні, ну вона дорожча, ніж Кашкай. Якщо вже міркувати цифрами, то він зробив все правильно. Так, ти взагалі, в тебе нема машини, ти не... Я не розумію прикол. А ти хотів би собі водія? Ні, ну це прям такий якийсь статус. У тебе проблема, ти не їздиш і водія не хочеш. Тебе Льоша, в ЦУМ! Я так не хочу жити. А не обов'язково так жити. Льоша, в ЦУМ! Запряжи тройку, блядь. Тобто, по-твоєму, люди, у яких появляється водитель, чогось сразу стають іменно отакими. Льоша, в ЦУМ! Льоша, ЦУМ! І Льоша. Після ЦУМа ми їдемо на бал. Олександра Волошина, погнали. В тебе є водій? Да. Вот. І все хорошо, бач. А в тебе є? Мрія. Я думаю, в нього дохера. Як там, сильна, вірна, чиста Україна, чи як там, мрія, да? Як там всі кажуть на інтерв'ю. І серйозно, чи є щось в тебе, що ти хотів купити, або може навіть не в грошах справа, може чомусь навчитись? О, це важке запитання. Не знаю, я не думав. А там ще далі 50 років життя. А ти вже... А в тебе все є. Це сумно. Ні, не знаю, ну там... В мене зараз, я ж кажу, напевно, мрія тільки відносно того, що відбувається у нас в країні, це єдина поки мрія, напевно, основна. А потім після тої мрії вже будемо думати просто на мрію. Тому що ми так чи інакше все рівно ж, ну, живемо, працюємо, робимо щось того, ну, не знаю. Коротше, важко, важко мріяти в цьому стані, не знаю. Розумію тебе, розумію тебе. Кирю, а в тебе Лінкольн? Лінкольн. Лінкольн. Це теж мрія була якась? Так. Да. Серйозно, це мрія була? О, саме такий Лінкольн, як в тебе. Давай так, я скажу, мрією була стара американська машина. Не знаю чому, але вони мені дуже подобаються. По-перше, вона огромна, я відчуваю в неї як в кораблі себе. По-друге, ну вона не їде, вона пливе по дорозі. Тому слово «корабль» дуже сильно підходить. Ти мій капітан. Ти так розказав, в тебе є оця кепка за Одеси?
Ні-ні, в мене тріуголка настояща. Прям. Я ти, туда. Ну, ти як розкажеш, наче ти її продаєш зараз. Ні. Така гарна машина. Ні, я не продаю машину, але я так розказую, тому що також дуже сильно люблю їздити. Мені дуже подобається кермувати авто. Це прям, ну, клас. А на великій відстані? Ну? Так, я їздив. Ну, на моїй машині це кайф, чувак, тому що там є круїз-контроль. Якого року машина в тебе? 90-го. Ти, про, а, просто. Просто 90-го, 1990. Ти ще не народився, а їй вже була пі***да. Я знаю, що в тебе навіть на дверцятах є код. Пін-код. Це фордовська тема, типу така фішка, да. Але якщо ти забув там, наприклад, внутрі ключі, ти вводиш код, і в тебе відчиняється або багажник, або передні двері. В 90-му році вже таке було? Так, да, чувак. В мене електронна приборка. Електрон, не, блядь, не со стрілочками оця, а циферки гарять. Та ну-ну. Саня, в тебе є пін-код на машині? Ні, нема. Будь ласка. Надо? Пілінколь у Кирюхи. Я не продаю, но а продавай. Тобі. А за скільки ти продав би його? 10. В мене є не машина. Ти знаєш, це не машина, це мій найкращий друг. Це корабель друг. Мій. Я пливу. Я без нього, я вже майже все життя з ним. Скільки? 10 тисяч. 9500. Ладно, Сань, для тебе 9, да? А ти розумієш, що він зараз тебе, ну, взяв і купив? Нехай. Ще попроси. Як можна довіряти такій людині? Це мій друг Вова, Фіма, це мої друзі. Я без них нікуди, ми разом живемо, тусуємося, їмо. Здасиш цих? Та. Звісно. За десятку. Ні, серйозно, я одного разу задумувався, насправді, щоб її продати, тому що мені здавалося, що це не на часі, вона скільки бензину. Жереш багато, який там об'єм? 3,8. Ну, типу, вона хаває бензину десь. Це як моїй сестрі дітям. 3,8. І скільки вона літрів хаває? Ну, десь 17. 17 літрів? 15-17, так. Ну, куди тобі? Але, чувак, ну, ти бачив, яка в мене машина? Ти сидів в ній всередині? Я не сидів, ти мене не возив. Дядь, там білий кожаний салон. Спереду диван. Тобто, поняв? Що ти розказуєш? Я клянусь тобі. Ліворуч бар. Басейн. Боулінг. Аніматори. Чесно? Шестий. Шестий. 10500. Ні. Таку красу за десятку не віддам. Але я вирішив для себе, що я не хочу її продавати, тому що вона мені дуже сильно подобається. Чувак, ти просто... Це знімається все? Ну, ми... У нас є відео, де людина каже 10 тисяч? Є. 10 тисяч. Її ніхто не купить за 10 тисяч. Ну, тому... як ніхто? Чекай. А ну, трошки ближче до нього. Сань, в тебе є... скільки в тебе авто? Скільки їх в тебе? А, так? Я думав, ну, 3 скажеш. Штук 17. 17. Бля, це піпець. У мене взуття машин? Тільки немає. У мене взуття немає 17 пар. Скільки в тебе взуття? Пар 100, напевно. Так, а неважливо ж, скільки коштує взуття, якщо воно ходить по пляжу. Я не знаю, як називаються. Бідні люди, термін. Все нормально. Ми. Як ти не знаєш, як вони називаються? Ми. Є ті, хто колекціонує кросівки, якось він там снікер, що-то там. Снікерс і баунті, я все хаваю, все знаю. Коротше, я цю тему фанті, я ношу насправді, як ти кажеш, 3 пари, максимум 4. От. Бо я тупо, якщо подивитися інстаграм на фотографії, по 5 фотографій в одних і тих же кросівка. Але, типу, їх багато. Ну, гріє душу. В тебе є бріджі? У мене були бріджі, але я їх порвав до пісти, так що більше нема. Так, я виповню цю моду, носки білі. Коли ти останній раз був в АТБ? Оце, чисто там застрять, де приколи всякі оце продаються. При вході, там, де арахіс і цукати по акції. Оце. Да. Це разйом. А оце, коли дивишся, термочашка, блядь. Прикол. Скільки? 86 гривень. Блядь, треба купити. Піду додому, візьму гроші, завтра куплю. Ну, а чого в АТБ, от щоб ти маєш на увазі... Я заходжу в супермаркет, коли приїжджаю до батьків в село і беру всіда чарку, щоб з дідом бахнуть, всіда заходжу сам. Має пляшку, ритуал. Пляшку, да. Дим. Ой, чарка, чарка це потом, пляшку, да. Чарка це потом. Це цепочка, я забуваю про неї. Так, чарка, голубці.
Спати. А, спати потім. Булювати, пити і зніматись. Ні, щось не те. Щось не те. Я, ні, ну, чесно, хочу сказати, що коли, типу, Сашу більше-більше взнаєш, ну, нема такого фльору якогось, атмосферки. Він такий не викидає, що він людина-мільйонер, і він собі може там... Льоша! Багато... Ні, Льоша, цум! А де павліни? Ти мені вже приготували павліна мені? Нема я такого. Простий класний пацан. Простий класний хлопець. Я 17 разів в сані бачився, просто щоразу на новій машині. А так, в цілому, нічого такого. Звичайно. Ні, в натурі цікаво. А яка найдорожча, яка найдешевша? Найдорожча – мільйон, найдешевша… 950 тисяч. Я не пам'ятаю, де дешевше. Мільйон – це машина, яка в 16 років до бабусі прийшла і каже, я хочу коштувати мільйон. Мільйон гривень? Ні. Кирил, блядь, не позор! Є і іноземні валюти. У тебе є... А 10 тисяч? Щас, тихо, секунда. Я вибачаю, Лінкольн за десятку, ти ж в гривнях казав? Правильно? Я беру тоді. Ні, просто для мене все, що більше 100 тисяч, і коли там кажуть, це долари, я такий, типу, ну, це ніколи. Давай. Це, ну. Кирюха, вір в себе. А ти можеш взяти його на роботу, Кирюх? От ти б кинув творчість заради бабок. І ти можеш взяти його на роботу і казати, Кирил, в сум, блядь. Блядь, судовую. Любу із 17-ти вибирай і поїхали. Давай не любу, тому що там є і... Картинг, да? У Сані багато подарували машин, я думаю. Нічого не... Одну. Мені дарували тільки... Джинси? Вишньову дев'ятку. Вишньову дев'ятка. А, і копійку ще дарили, все. Короче, мені якусь дрань одне дарять тільки. Вони досі в тебе? А він з них зробив колони на паркінг. Ні, одну я подарував родичу в Вінницькій області, це по бабусиній лінії. Жигуля? Да. Дев'ятку. Класно. Мені Саня Слобоженко, ну, знаєте, мільйонер, це... копійку подарив. Дев'ятку. Так ні, вона там в суперкрутому стані, там 30 тисяч пробігу, оригінальна. Коротше, вони брали, типу, як колекційну, вона, ну, достатньо дорога, напевно, не знаю. Чому Саня подарував Жигуля? Тому що він побачив, як він приходить на паркінг якось, а Ламборджині так прям фарами так. І так, і поворотник, ну, цим зеркалом заднього виду, так. Жигулянна. Бля, подарував. Дев'ятка. Раритетні тачки круто, але я ще не дійшов до того. Типу, щоб ти колекціонував, да? Так, їх, ну, це дійду. Не вистачає поки часу рук. А є, стоп, а є колекція машин? А, знаєш, містер Бін? Знаю, хто там, хто там. Роун Аткінсон. В нього є хобі, він колекціонує дуже дорогі машини. Я розумію, просто що таке колекція машин? Коли людина каже, в мене колекція машин. Це означає, що в усіх інших більше нема машин. Ні в кого, всі в мене. У мене колекція. Правильно? Ні, колекція, це, напевно, коли ти колекціонуєш, ну, якісь дорогі, ексклюзивні, лімітовані тачки, може старі навіть, вони можуть навіть не коштувати дуже багато, але вони мають там ціну в автосвіті і там, коротше, там воно вважається отак. Що? Десятка, це Саня Слобожанко, що? Лінкольн за десятку, на? Колекцію. У тебе, ти щось колекціонуєш? Є в тебе таке хобі щось колекціонувати? Може, брілки там. Я комікси люблю, ну, я колекціоную. А який найдорожчий, який найдешевший? Найдорожчий. Лям. Лям. Росомаха. Старі Росомаха. Старий Росомаха. Найдешевший в Укрзалізниці є комікс про Укрзалізницю. Я забрав собою. Це безкоштовний комікс. І постіль. І чашка. А в тебе є щось тебе? Я, чесно кажучи, не колекціоную, але в мене батько колекціонує фієзні такі дзвіночки з різних міст. Це все. Найдорожчий. Найдешевший? Страхаю. А тебе щось є, Кирюх? Ніколи. Я колекціоную ідеї з приводу того, що можна колекціонувати. Я колись думав зібрати, знаєш, типу, від нашої найстаршої купюри до нової. Типу, одна гривня, найстаріша, новіша, новіша, новіша. У мене 17 машин. І ми там, Я комікси збираю, Росомаха, знаєте, Росомаха? З Укрзалізниці. Я вкрав комікс з Укрзалізниці.
Найдорожча лампа. Лям. А знаєш, що саме охуєнне? Коли ми про це говоримо, йому трошки так ніяково. Він как будто спеціально багатий. Так і є, Саня, тобі ніяк, а чому тобі? Мені комфортно, я не чому? Знаю це пояснити. Ми навіть, чому? Ми навіть з Волошиним, коли інтерв'ю було, це слово кейси, сука, на львах на GP. Кейси, я знаю, я 20 ситуація. Раз, да, ситуація. Ну просто в роботі прийнято казати постійно кейс. То, що кейс, у чемоданці. Да. На дві кнопочки нажимаєш отак, да? Шпунь, я не знаю, як тебе пояснити, просто не зручно, ну, бо я не знаю, незручно. То, що всі якось... Ні, давай розберемо, чому? Я не знаю, ну так я себе некомфортно відчуваю. Це диви, ти сам до цього дійшов, ти ну, сам заробляв. Ти... Я знаю, просто некомфортно і все. Не, мені не теж з Волошиним некомфортно дружити, я тобі чесно хочу сказати. Так некомфортно. Ми вчора списувалися, він каже, я для тебе приготував на Новий рік подарунок. Я можу зараз він кажу, Сань, давай не будемо, нічого мені не даруй, бо тому що це ж має бути взаємно, навзаєм. Я тобі маю щось подарувати. А я, блядь, не знаю, що йому подарувати. Трінчер повернути, що, блядь? Подари йому пальоні бутси для футболу. Він же розказує, що це класно. Серйозно? Да. Він каже, що в нього пальоні буци. Мені спалити буци, що я... Коротше, купити дішманські буци якісь. Ну, підробку китайську. Підробку? Да. Серйозно? І він казав, да. Що це типу клас? Це типу топ, він казав. Мене трансетер зняли, він каже, в мене вся спортивна форма, вся... Все, я зрозумів. Да. Клас, дякую, дякую. Треба клас. Дарувати те, що людина собі ніколи не купить, правда? Пальоні буци в волосі. А футболка оця в сітку. І бріджі. З драконом чи ні? Стразер, можна з драконом. Клас. А що такого, що ви хотіли? О, дивіться, скоро Новий рік. Серйозно? Давайте, так. Давайте, що ви хотіли, щоб вам подарили? І ви думаєте, ну, це нереально, щоб мені це подарували. Хотілося б, щоб Америка 100 ярдів би нам дала наступний рік, да? Дуже сильно би. Це дуже б хотілося. Да. Це дуже б хотілося. Бо стріляти з рогатки така собі історія, якщо чесно. Ні, а от особисто для себе. От що б ви хотіли так. Таке? Тому що я замовив собі подарунок. В кого? В кого? В дівчини своєї. В Бога? Так. Да. Я в неї вірю, як в Бога. Вона для мене зараз... богиня. А ти можеш розказати, який подарунок? Так. Да. Розкажи, будь ласка. Така є маленька така приставка, типа денді. В мене є. От таку хочу. А вона ж Фіма її купляє. Я ж їм і займаюсь, продаю зараз. Я ж у Сані спитав, в мене є лям, куди вклас? Він каже, оці маленькі. iGaming. Як це називається iGaming, так. Вона така консоль, типу? Ну, ні, вона маленька, з екранчиком. Ага. Типу, ти можеш її всюди носити, як телефон. І там багато ігор, які були на денді. А ці ігри, які були на денді, на телефон, на смартфон скачати не можна? Ні. Ти впевнений? Так, да, зайди, ні, ну скачай Маріо. Це ж прикол, це традиція, це грати. В телефоні це, ну, будь-яка гра. А тут, да, так, ну, круто. Vibe, you know? Yeah, and yes. Do you speak English? Yeah, a little bit. A little bit? Yeah. Саня, do you speak English? Хуй, таке абле. Ти 4 роки туди ходиш. Соки абле, це наче яблучний сук. Ти сок за... два соки абле. Ти не знаєш англійський? Погано. Ні, ну я розумію, що кажуть, я можу базово пояснитись, там, замовити собі щось, ну, зрозуміти, як кудись прийти, з людиною поговорити базово, але це смішно, ну, коротше, соки абле, на жаль. Давай уявимо, дивись, що просто ти мене є цей, знаєш, на все є оправдання, в мене тут є оправдання, коли, типу, всі в школі вчили англійську, я вже тоді працював. Того, якби, я себе тішу тим, що, якби, я на друге тратив час, але насправді. Я просто уявляю цю ситуацію, коли йому кажуть, ти не знаєш англійську, і він плаче на фоні 17 машин. Так він же просто випадково не купив собі 70. I want to buy 17. Фім. В мене є, до речі, в мене день народження 27 грудня. У мене завжди був один подарунок на 20. У мене завжди день народження в один і той же день. Так сталося. Це прям щороку, знаєш. От, і я, ну, якщо щось дрібне, щось прикольне. Я колекціоную, до речі, теж про колекцію. В мене є журнал Паніні з наліпками футболістів. А. Паніні, я думав, це, знаєте, в ларьках Паніні продавали. О, я то як так. І він журнал туди завертає їх. Паніні. Ти з салямі і сиром чи з шинкою і грибами? Та звідки ти знаєш такі дешеві слова? Того, що ми в коледжі... Салямі і сир, вибачте мене. Як це дешево, це нормальні дорогі слова. Дорогі слова. І в мене є оцей журнал, і туди ти купляєш наліпки, відкриваєш, і ти клеїш усіх футболістів. І от в мене там не вистачає зараз
трошки. Якщо хтось колекціонує, напишіть, будь ласка, мені, я можу обмінятися. Просто раніше, пам'ятаєш, був ринок, ти приходиш з кіндерами і міняєшся з людьми. Зараз такого нема. От така соціальна проблема в мене. Слухайте, я тільки що подумав, що я, типу, нічого такого матеріального взагалі не хочеться. Не знаю. Взагалі. А нахуя ти питав? Цікаво було, може, я придумав би, поки ви говорили, я не придумав. Ну, так, подумай, це... Сань, а ти б що хотів? А може імпровізація? Не сьогодні. Сань. Я звик майже завжди сам дарувати свої подарунки, то я нічого не хочу. Ну, я не знаю, в мене нема підв'язки під якусь дату. Для мене подарунок – це, типу, поїхати до батьків, от я вирішив тоді, там, хто де відсвяткує Новий рік, там, хтось з друзями, ще щось. Я виходить вже другий Новий рік, а ні, брешу. Прошле я пропустив. Цей Новий рік буду святкувати з батьками. Для мене подарунок це типа з батьками, навалитися з дідом, поїсти нормально поляну, все, типа, для мене це типа топов за топ. Ну, коротше, я не знаю, для мене оце типа подарунок. А подарувати собі щось, ну, коротше. От знову таке, то ж нематеріальне. Тобі більше подобається отакі відчуття, емоції, атмосфера. Да. Ні, так матеріальне, мені... Дивись, матеріальне взагалі перестало приносити задоволення. Просто, ну, ноль, ти не відчуваєш нічого, що б ти не купував. Все ж те, що ти раніше мріяв, ти думаєш, ти щас, аж страшно від цього стає, тому що не зрозуміло, а як тоді далі кайфувати. Ну, ти не отримуєш взагалі ніякого задоволення, ні від чого. А не від матеріального отримуєш задоволення. Коротше, от та історія про те, що нам розказували, що там деньги не головне, ти думаєш, блядь, що ви несете? Як це не головне, якщо це головне, да? То це все-таки не пам'ятаю, правда. Хто якийсь рокер сказав, що люди, які кажуть, що не в грошах щастя, ніколи не мали грошей. Бо за гроші можна купити все і навіть щастя. Тому що гроші потрібні для того, щоб не залежати від грошей. А мені здається, дуже легко казати, гроші не головне, коли в тебе їх... Я кажу про відчуття відносно задоволення купівлі чогось. Тому що всі думають, що типу, є гроші, ти можеш все, що завгодно купити, і це має тобі принести якесь суперзадоволення, і для тебе це буде там сюрприз, подарунок чи щось. Ні. Подарунок, це ж кажу, з дідом вальнуть тупо 0,5 гуся, заїсти котлетками, картошкою, салатиком. Оце подарунок. Я вже хочу, коротше, я хочу з твоїм дідом теж вже гахнути, якщо чесно. Ти так класно про це розказуєш, смачно. Я продаю так, що всі хочуть. Це що ти, запросив мене тільки що? Так. Я зрозумів, було б класно, якби мені Ярміч або Стадіон Фемілі подарували це пальто. Ні, це... Ти заїхав, звісно. Нормально. Це те, що я хочу зараз, тут і зараз. А шляпу? Це моя. Ні, це тобі замість пальто. Шляпу. Замотайте пальто шляпу. Насправді, якщо ми кажемо вже не про матеріальне, ну, так. Насправді це не так важливо зараз. Я думаю, що всі під час війни, яка вже дуже довго триває, зрозуміли, що матеріальне – це витрачати на себе щось прям таке дороге, це круче, ніж в когось, якісь там бренди, це дійсно шляпа. Шляпа. Так. І я, мабуть, хотів би побажати всім, щоб, якщо ми вже звертаємо до наших підписників, я б хочу просто побажати всім, щоб всі в новорічну ніч у вас була можливість побачити зі своїми рідними, просто посидіти за столом, тому що ми почали обіцінювати те, з чого все починалось, і я думаю, що не тільки в мене була така думка, що, можливо, ми... А ну-ка! А ми б договорили, та й потім. А давай зараз вже тоді говорити, чи що? А це чутно? Ну це ж буде чутно. Це дуже чутно. Говори! Ні-ні, давай хай... Ну... Заліпуха, не мішай! У великана перхать. Все, пішов. Короче. Давайте. Фу. Ні, класна думка. Ні, це правда, що коли почалась повномасштабна війна, я думаю, що в багатьох була думка, що, можливо, ми з сім'єю вже і не побачимось ніколи. Тому зараз, якщо є можливість, тим паче на свято, зустріньтесь, просто обійміться і покайфуйте від того, що ви разом. Усіх з наступаючим Новим роком. І в нас, от дивіться, ми тут сидимо в чотирьох, в нас немає дітей.
От ні в кого з нас немає дітей. В кого є діти, будь ласка, в цей період свят, не знаю, подаруйте їм, будьте дітьми разом з ними. А якщо у вас теж немає дітей, допоможіть, подаруйте якийсь подарунок іншій дитині, яка не може там собі дозволити щось. Взагалі, я зрозумів, клянусь, це правда, що діти – це щастя, а мати батьків – це розкіш. Тому, якщо у вас є можливість, дай Бог, ви там десь посварилися, поміріться, зателефонуйте, пообнімайтесь, відсвяткуйте разом. Добра. Я б хотів усім побажати добра. Бути добрішими, творити добрі вчинки. Любити людей. Любити людей, тому що всі розуміють, що часи важкі. Але бути добрим також завжди важко, тому що зла людина може просто злитися і все. А добрі люди вміють прощати. Тому я хотів би побажати вам більше добра в житті. Санька. Це маю сказати теж щось, так? Як хочеш. Сань. Сань. In English, please. Сань. Я не знаю, та я що побажати? Я хочу побажати, щоб всі провели цей Новий рік в кругу близьких. Я надіюсь, що всі здорові, живі. У мене позиція одна, сім'я на першому місці, того, напевно, потрібно, оскільки це таке свято сімейне, напевно, там про свої Монако, Ніци і всяку історію забути, от, і провести цей рік з своїми батьками, з близькими, там, з дітьми. Ну і коротше, я за сімейні цінності, за те, щоб всі пам'ятали про те, хто їх народив, хто їх батьки, де вони виросли, і завжди туди повертались. Коротше, намагаюся це транслювати в себе. Того, напевно, всім такого сімейного Нового року і здоров'я вашим близьким та рідним. Отак. Сьогодні з вами була спілка і Домінік Торетто. Дякую всім, усіх наступаючим. Саня Слобоженко, Кирилл Віна. Дякую. Дякую, брат.